краще. Ми починаємо. Я так розумію, що ви нас чуєте, бачите. Напишіть, будь ласка, свої оціночки, чи все працює. Так, несподіванка, але несподіванка, скажімо так, вимушена у нас вийшла. І вирішили конгресом всім умовним, можна сказати. Так що потрібно Хелен, напевно, переїхати би. І переїхати в срочному порядку це зробити. От. І так що сьогодні цілий день і вчора цілий день можна сказати, що Хелен їхала. Якщо так можна це назвати. От. І нарешті приїхала у вільну країну. І це все, скажімо так, це все правильно зроблено по тій простій причині, що ми вирішили, що в Україні Хелен буде набагато ефективніша, ніж в Білорусі наразі. Тому що, як ви бачите, ні стрімів немає, нічого немає, і постійно приходилося переховуватись Хелен. Ну, про це вона вже більш в подробицях розкаже вам сама. Вітаємось. Вітаю. Нарешті. Щиро дякую, сябри, які побач со мною. Побач со мною, Олекса, пане Василю. Ну, насправді, ситуація, особливо останні місяці, складувалася вельми для мене дрянно, тому що бачили, що відбувається у Білорусі. Нам було потрібно виходити праздники, терні до щастя, то бок у світ, каб з'явитися, треба було обійти 101 кордон і трапити на площу, потім ніяк збігчи з площі. Так, дійсно, я за останній час, я не можу сказати, що стомилася, але це складано, коли ти постійно живеш на речах своїх, ти їх вельми терміново збираєш, і навіть зараз, коли я виїжджала, знову ж таки, ось моя тривожна торба, і вона наполовину була зібрана, і я поклала кілька речей таких приватних для себе, пакунки для сябров, і ми вельми терміново виїхали. За останній місяць я змінила великую кількість квартир, домов, где меня только не носило, меня вывозили, уночі вывозили, перевозили, і не мене одну, насправді, це тичилося усіх активістів, це і Вероніка Міщенко, і Ольга Ніколайчик, і хлопці наші, які вимушені були покидати родні хати і ніде бігати. Єдине, що останній час вельми для меня такие неприемные были гуки, я делилась со своими сябрами гэтымі поведомлениями. По-перше, это одна з тих провокацій, яка відбулася під час моєї поїздки у Борисову. Потім мені на телефон почали дзвонити з російських номерів. Ні, спочатку Борисов, а потім вибивати двері. Ну, Борисов вибиває двері, звичайно, так. А потім некі люди ходили під хати моєї мами, де я некоторий час мешкала. Тобто вона виходила з, ну, як я казала, піду з цуциком погуляю, заодно погляжу, чи стежить за тобою. Небезпечна ситуація і, на жаль, учора, після вчора вже схопили таких людей, ну, на мій погляд, таких хапати увогуле нельга. Сашка Руткевич, гэта цудоўны, мой сябар, праграміст, гэта вельмі крэатыўны, вельмі разумны чалавек. Вынікам яго флешмобаў вельмі шчыры. Гэта былі флешмобы палітвязняў, гэта былі флешмобы ў падтрымку палітвязняў, тыя ж самыя самалёты. Мы неяк там краналіся гэтыя тэмы. І вынікам сёння судовая справа ў 15 сотняў. Валентин Троцкі, Вероніка Міщенко. Зараз палюють за Ольга Ніколаевич. Так само виносить двері, уже ситуація небезпечна з дітьми. Тому що я не можу з'явитися на площі,
Мені вчора було вельми больно, тому що Каховська і гэта перпендикулярная вулиця, то бок яны побач. І побач са мною був ось мітинг, вийди з сцягом, і ти вже на ім. Я вимушена була увесь ховатися, тому що знову ж таки ми вже я прийняла в той час рішення. Ви з Wi-Fi чи з мобільного інтернету сидите? Мобільний інтернет у мене. Підглючує. Можете підключитися додатньо ще до Wi-Fi? Олекса, так. Чи не можна? Давай спробуємо. Я зараз, єдине, що мене може викинути. Передзвонимо тоді. Просто, що ви дуже сильно зависаєте і у тебе голос зависає. Ні, зараз ми зайдемо за... Пароль? А я не знаю. Окей, ладно, я зрозумів. Мені. Давай протягнемо покуль на гэтым. Воно повинно було це. А чому ми з мого не зайшли? Та я ж не знаю. Технічне питання, як завжди. Добре, ми спішили всі, да, намагалися пошвидше зробити. А от тут спішити не треба було, завжди треба слухати. І ви зависли. І ви зависли. Друзі, зараз я зідзвонюся з ними знову. Зараз ми зідзвонимо ще раз. Секундочку, секундочку. Так, Олену нарешті вдалося, скажімо так, заставити, виїхати, тому що вона була дуже неефективна в Білорусі за того, що вони постійно, їх постійно шукали. І постійно за ними слідкували, вони не могли провести акції, нічого не могли провести. А коли вона збирається повертатися в Білорусь? Інна, це вже другорядне питання. Це питання буде вирішуватися по мірі того, як будуть розвиватися події в Білорусі. Поки що Хелен буде знаходитися в Україні. Не знаю, не можу додзвонитися, друзі, зараз. Я дзвоню. У них завис інтернет. У них завис інтернет, походу. Зараз я зідзвонюся. Там велика кількість небезпек була, які потрібно було вирішувати, скажімо так. Якщо б не діти, то Хелен була в Білорусі. Зараз. Вже перша кров, бачите, пролилася в Мінську. Ви відпали, я вам дзвоню і не можу додзвонитися до вас. Зараз ще. Я не бачу його. Я можу в цей. Будемо тоді передзвонюватися. Куди мені дзвонити? На який? На Білорусь, інтерв'ю. Посиденьки, на посиденьки. Окей, я посиденьки дзвоню. Добре. Я його не бачу, самого його не бачу, але в посиденьки дзвоню. Окей. Я дзвоню. Беріть трубку. Зум не важкий, Микола. Насправді зум набагато кращий, ніж Discord і все. Discord набагато важче. Зараз. Додзвонились. Зараз їх під'єднаю. О!
Все. О, Правда, я Хелен зникла. обрізає. Приберіть фон. Я зараз оцей. ближче сяду до пана Василя. Та все нормально. О, Ну що, картинка краща чи ні? ну краще. Продовжуємо. Ну, питання, да. Ну, я скончила, напевно, на тим, що вже почались мені дзвонки невідомі, з невідомих номерів, я не ведаю, хто це, откуда вони. У мене, хто ведає мене більш-менш, я не ведаю, що у мене аніводного сябра у Москві нема. От від слова зусім. І, ну, умовно кажучи, з Росії увогуле у мене сябров нема. Тобто мені оттуль дзвонити не може ніхто, окромя чоловіка, від якого залежить так само виховання моїх дітей. Тому просто у некий час мені почало здаватися, що ситуація приватна для мене небезпечна, якою можуть скористатися люди, і я просто у виніку гэтага страчу своїх дітей. З одного боку, внутрішній конфлікт, який існує у Білорусі, тиск на опозицію вельми моцний, хапають зараз виключно активістів, людей больш-менш вядомых. І ў гэтым сэнсе, ну, напэўна, мы сваё адбамбілі, як казалі мне мои сябры, мабыць, вы ўжо адстаялі сваё, вы показалі, што трэба было зрабіць, каб людзі адрэагавалі, і мы зараз маглі падтрымліваць іх ужо інфармацыйна, таму што абараніць нас у нашай краіне, на жаль, больш нікаму нельга, і ніхто гэтага і не рабіў астатні час, мы былі сам на сам, я маю на ўвазе наш апозіцыйны блок. Таму ў гэтым сэнсе, канешне, рашэнне вывесці дзяцей за мяжу, напэўна, для мяне гэта зараз галаўней за тое, што адбываецца ў Беларусі. Адзінае, што я не пакідаю сітуацыю, я не пакідаю Беларусь, я буду рабіць, значыць, з-за мяжы роўна тое, што я рабіла. Адзінае, што калі я сёння была ўжо ў Ярылавічах, это Украіна, мне потекли слезы, я зразумела, что больше за мной не гоняются бусы, и я не шукаю их вачыма. Мяне больше никто не схопить, и никто меня больше не будет пужать на площади. Ну і зауваж, я можу навіть запустити аудіо, яке ти нам записала з приводу того, що перші твої враження, коли ти приїхала в Україну, коли ти записала. Це не секрет, напевно, не секрет. Тут у мене просто Вмикаю, по-моєму, це. Музика грає, але спробую передати свої враження перші. Коли я примкнула межу, я зрозуміла, що мене більш ніхто не буде полювати і ніхто не може мене схопити, я більш не боюсь бусів. Якось так. Стоїмо зараз біля станції метро. Ну, то не важливо, де ви були. Ну, тобі от Народна громада, Андрейка пише з Народної громади. Привітання, Народна громада. І пише, Альона правильно зробила, ми разом, де би ми не були. Я довгий час до гэтага шла, не вам я буду казаць, колькі часу насправді вийшла, ось, ну, каб прыняць гэта рашэнне. Гэта не аднаго дня, не аднаго тыдня нават. Напэўна, нават і не аднаго месяца. Ну, не одного місяця, по суті. Я вам можу сказати так, що ми дуже довго намагалися пояснити Хелен, що потрібно виїхати і вивезти дітей. От те, що дуже важливо було, тому що білоруська влада через дітей впливає на всіх, по суті. Так. Света Ціхановська так само вивезла їх у Єврозв'язок. Я лічу, що я так само дітей вивезла у Єврозв'язок. У гэтым сенсі для мяне адзінае, што існуе праблема каранціну, і нам, ну, тут будзе складана трошки ездзіць, але, ну, гэта такія пытанні ўжо больш бытавыя, і яны не так уплываюць на маё жыццё, як дагэтуль. Таму я шчыра дзякую у сваёй камандзе, якая зараз амаль уся знаходзіцца за кратамі, яны мяне не чуюць. Сябры, я вас люблю. Я прывязла сюды сцяг Народнай громады. Завтра ён будзе на Майдане. Ён сёння быў на Майдане, адзінае, што я яго не расцягнула. Но завтра абавязкова БЧБ на плечах і сцяг Народнай громады з'явіцца на Майдане Незалежнасці. І я б хотіла зараз дати пану Василю слово, тому що я зараз побач з ним. А потім більше подробиць я хотів би розказати, і ти потім розкажеш, питання є, да? Я додам. Пане Василю, канал «Наша Україна Русь». Хто не ведае, з гэтага каналу пачыналась Хелен Мінская.
З гэтым каналам адчынілі беларускую апазіцыю. Пан Васыль, мы планавалі недоўгую размову, паўгадзінкі, а атрымалось так, што мы вось размаўляем і па сёння, і калі я трапіла ў Кіеў, у мяне тут таксама адбыліся нейкія такія складанасці, і пан Васіль працягнуў руку дапамогі, і мы зараз тут проста адпачываем і духам, і маральна, і я сябе адчуваю бяспецы поўнай. Мне, напэўна, за астатні час просто не хочацца глядзець у вакно, што там адбываецца. Друзі, доброго вечора. Безперечно, я радий бачити Хелен поруч з собою, але, я так люблю іноді казати, я був би більш щасливіший, щоб бачити цю запальну, чудову молоду дівчину, щоб вона була з вами, друзі, разом в Білорусі, але бачите, діток треба було вивезти, і це було правильно, як сказав Пір. Тому ситуація дуже складна, ви краще мене її знаєте, яка вона є в Білорусі. При цих всіх розкладах я вам, сябри, бажаю, щоб ви зуміли об'єднати сили, ті, які можуть протистояти цьому злу, і зробити так, щоб у часі, бо враз це не буде, я знаю, ми за свою незалежність боролись дуже довго. Знаєте, я був тоді, коли все починалося, значно молодшим, ніж моя дівчинка Хеленика поруч. І пройшло 30 років, ви розумієте, це не просто. Якщо можна так сказати, що воно враз буде, не буде, але борітеся і поборете, і хай вам Бог допомагає. І нічого, крім бажання йти до мети, вас не повинно ніколи покидати. Оце бажання і сила, яку ви маєте закласти. Так, ви її дуже багато покладете. Але свобода ніколи не коштує дуже дешево. Вона завжди коштує дорого. І якщо хтось може вас, друзі, переконати в зворотньому, нікому не вірте. На власному досвіді скажу, і боремося, і крок за кроком ми йдемо до мети. Звичайно, ми зараз за останні роки за останніх 1,5 року багато чого втратили. Але в нас були певні напрацювання. У нас все-таки є громадянське суспільство. При тому всьому, що на останніх виборах, що у нас відбулося, воно показало, що воно має таку, знаєте, доволі і нетривку, і відмінність ту, яку дати трішечки взад. Але це все було в нас. А вам бажаю оце становлення, щоб йшло по крупиночках. Збирайте, друзі, однодумців, єднайтеся. Лукашенко, він не вічний, це з одного боку. З другого боку, ви самі бачите, сил, можливо, не вистачить. Бо ж дивіться, скільки людей перехапали, значить режим працює. Але якщо нічого не робити, не боротися, то Лука всіх задушить. Тому сил вам, наснаги, терпіння, Божої ласки в цій ситуації. І хай зірка, ваша зоря, засяє над Менськом, над Гродно, над Брестом, над Гомелем, над всіма великими та малими містами, над всіма селами вашими, і щоб ви дійшли до цієї мети. А Хелен ми зустріли, дали їй прихисток. Я надіюсь, що в таких ситуаціях друзі повинні протягувати руку допомоги. І як каже Олександр Безспалий, це класно. Олександр Безспалий, місто Харків. Так коротенько. Хотів би бачити при інших розкладах, але так як є, ми повинні не відвертатися, а навпаки, об'єднуватися, гуртувати і підкладати плече. Дякую за слово. Прошу. Повністю згоден, що підтримувати потрібно, і тим паче в таких ситуаціях, які відбуваються зараз, скажімо так, з активістами в Білорусі, я вам можу сказати так, що якщо б я був на місці Хелен з дітьми, я б вже виїхав би давно, чесно кажу. Але якщо, я маю на увазі, я як чоловік просто і на своєму місці, мені було все одно, реально все одно. І тюрми плювати, все одно. А от тільки діти насправді вирішують це питання завжди. Ми дуже довго
вели вже ці перемовини і намагалися її заставити виїхати. Я хочу просто пояснити, що відбувається в Білорусі і чому ми попереджали активістів, багатьох активістів попереджали, що вам потрібно сидіти тихо до 9-10 числа, не висовуватись на протести і все, тому що ці протести якраз розкривають вас, показують вас і дають можливість вас затримати, щоб у той момент, коли ви будете максимально потрібні Білорусі, ви сиділи за ґратами. Я вам хочу сказати так, що те, що Хелен виїхала, і вона зараз зробить набагато більше для Білорусі, ніж в тих умовах, в яких вона знаходилася. Нагадую, що після затримання і після того, як вони переїхали в іншу, вірніше, як повернулися в Мінськ, заселилися в певну квартиру, вночі їм почали виламувати двері, але щось пішло не так, вони їх не довиламували, не зовсім зрозуміла ситуація, забили двері гвоздями, щоб вони не могли вийти з цієї квартири, тому що цей день був мітинг. От. Потім їх перевезли на іншу квартиру, потім на іншу. І отак от постійно їх перевозили. Тому ви не бачили ніяких стрімів, ви не бачили... мало було інформації з площ, Хелен там дещо знімала, дещо показувала, але, по суті, ефективності в цій роботі було майже нуль, тому що ніхто не бачить, ніхто не чує, ніхто не розуміє, що насправді відбувається в Білорусі. Вона, бачите, дочекалася майже останнього дню, коли вона зможе виїхати, тому що до цього вона і виїхати то не могла з Білорусі з дітьми, тому що Хелен хотіла виїхати і одразу повернутися в Білорусь до цього. Але це було неможливо по тій простій причині, що якщо вона в'їжджала б в Україну, вона б сиділа 2 тижні на карантині. І, по суті, повертатися було б вже безсенсовно. Тому вона до останнього сиділа. Потім у нас відкрилося різко якось так, відкрилося вікно, де з'явилася можливість виїхати в Україну і не сидіти на карантині, тому що Україна змінила умови прибуття з Білорусі. І от я думаю, що Україна, напевно, спеціально їх і змінила, щоб можна було б виїхати і по суті, і повернутись би було б все нормально. Можна було би, але зараз в Білорусь, якщо ти в'їжджаєш, в Білорусі ти тепер сидиш 2-тижневий карантин. І на тлі того, що Хелен розшукують постійно, я хочу нагадати вам, що за Хелен, за Вольгою і за іншими активістами народної громади, коли вони їхали в Борисів, за ними слідкував такий собі московицький нацист, неонацист, забув його фамілію, ім'я, який працює на Лукашенко зі своєю командою. Тому як могли б розгортатися події, невідомо. Затримання в поліцію – це не найстрашніше, що може статися в Білорусі, яка, по суті, окупована диктатором Лукашенко і його московицькими друзями. Тобто, ми всі знаємо, як в 90-ті роки пропадали опозиціонери, і їхніх решток досі не можуть знайти. Хелен, розкажи взагалі більше, скажімо так, ти вже можеш говорити все, що завгодно. Розкажи більше про те, як за вами слідкували і чому, хто, що робили. Тому що останній час, як ви переїжджали з квартири на квартиру, не пали, звісно, квартири, але... там, до речі, варіанти були прям... Варіанти були не тільки в квартирах жити. Я це пам'ятаю. На вулиці були варіанти жити, але витягували з цих варіантів. І, до речі, щоб ви розуміли, якщо ти став опозиціонером в Білорусі, ти не можеш працювати. Хелен прийшлося звільнитися з роботи, і вона на протязі 3 місяців, по-моєму, 4 місяців. 4. Вже 4.
на протязі 4 місяців не працювала. Жила за свій рахунок, ну, ви зрозуміли, коротше, без грошей, без нічого. І щоб виїхати, теж дуже, прям дуже цікаво прийшлось робити, щоб виїхати, тому що навіть виїхати вже грошей не залишалося після такого періоду. Хоча ми кричали не просто так, били в набат, давай, звалюй. Розкажи більше подробиць про те, як за вами слідкують, як і чому приходиться переїжджати, про те, як тихарі під вікнами стоять, постійно слідкують буси, і чому активістів приходиться вивозити натовпом, ну, умовно. Ну, давайте глядеть, хто є активіст у Беларусі. Да? Гэта нейкая актыўная... Ну, побач са мной сидіць пан Васіль, но мне, напэўна, хочацца сказаць, што ён грамадзянін проста сваёй краіны, і ён адпавядае за тое, што адбываецца ў ёй. І ён таксама прыходзіць на сходы, на майданы, для таго, каб выставіць свае думкі, накіраваць сваё кіраўніцтва на правільныя рашэнні, на правільныя крокі. Актывіст у Беларусі і апазіцыянер – гэта настолькі дыскрэдытаваная, ну, такі дыскрэдытаваны чалавек, які ўвогуле з сабе нічога не ўяўляе. То бок, калі ты бачыш альбо чуеш, о, апазіцыянер, дык важаш не існуе. Актывіст? Ну, гэта тыя, каго тыряць пастаянна, тыя, хто сядзець пастаянна. Вось у гэтых умовах мы існавалі астатнія гады. Не ацанілі ні плошчу 2010. Там былі актывісты, там былі команды Миколая Статкевича, команды Паши Северынца, Санікаў быў. Іншыя людзі, вялікая колькасць людзей, якія дапамагалі, накіроўвалі людзей, у якой бок трэба глядзець. То бок мы не кажам, што трэба рабіць. Мы можам толькі дапамагчы зразумець, для чаго мы гэта ўсё робім. І ў гэтым сэнсе астатні год мы дзейсна працавалі. За нами сцежыць пачалі не ўчора і не месяц таму, і не паўгады таму. Над актывістамі пастаянна вісеў коршун. Нас хапалі, ведаеце, як бяжыць нехта, там кролік нейкі, на него коршун просто кідаецца, кагцямі впіваецца і забірае. Нас забіралі і дагэтуль, мы сядзелі і дагэтуль. Оля Николайчык, ну, вы паглядзіце, яна просто не сыходзіць з сотняў. За што? Альбо яна фільм не такой зняла, альбо яна меркаванне не такое ў Facebook напісала, альбо яна на плошчу не ў тым выглядзе выйшла. То бок Паша Северынец, ён таксама, Миколай Статкевич, ну, чалавек вядомы, якой таксама вельмі доўгі час сядзеў і сядзіць, і зараз адбывае тэрмін па крымінальнай справе. То бок уся гэтая гісторыя, насправді, ну, тое, што там нас схапілі, для нас была звычайная гісторыя, мы, ну, шчыра кажу, схапілі спарыша на судзе ў Паліенка. Ну, Сергей, ну ты ведаў, куды ты ідзеш і навошта ти йдеш, правильно? Тобто гэта була наша звичайна справа. Спариша перший раз, коли схопила, а коли другий раз до нього приїхали до Сереги додому, да. І його витягли з квартири, там чи вибили двері, ні, її відкрила мама, по-моєму. Я розповіду, ми вже коли больш даведаліся пра гэту історыю, у нас, ну, тут нешта ўжо шевеліцца пачала, таму што, ну, ёсць нейкі, ведаеш, ёсць чырвоная лінія, якую нельга пераходзіць. У Сергея Спарыша, у яго дом пагрукаліся супрацоўнікі ЖЭСу, за імі стаялі ціхары, і вось калі матуля Сергея, цёшча ў той момант не было, а цёшча, каб вы разумелі, цёшча Серёгі трымала трапкі свайго часу, каб Сергей мог спусціцца, здаецца, з 3-го этажа. То бок у іх цудоўныя адносіны. Адчыніла, цёшча паехала, маці прыехала з Сергеем пабыць, таму што ў яго была падозра на ковід. Ён вельмі дрэнна сябе адчуваў. І нават астатнія стрымы, хто пабачыць, ён вельмі дрэнна, у яго скла вочы былі, насмарк прабіваў, то бок, ну, і голас уже выдаваў, што ён захварэў. Звычайна, я яшчэ яму, напэўна, казала, што Сергей, нешта ты себе дрэнна адчуваеш, звярніся да лекароў. А ён баяўся да лекароў звяртацца, каб яму нічога не падсыпалі, не ўсыпалі, не ўкалолі. Тут таксама трэба разумець, актывісту можна ўкалоць што заўгодна. І паперы будуць якія заўгодна. Я таксама да дактароў астатняга часу не звярталася ўвогуле. Хаця я іх вельмі паважаю, мы ім дапамагалі, але ў той жа час ты не ведаеш, што за чалавек да цябе прыйдзе. І Сергея матуля адчыніла дзверы, ёй далі ў твар,
альбо выбілі, альбо паламалі пальцы на руках, гэта летні чалавек, гэта дарослы чалавек, жанчына, маці дарослага сына. І яе адштовхнулі, і Сергея пачалі цягнуць. Усё тое, што Сергея была падозра на ковід, тое, што ён сядзеў у каранціне, ён жывы ці не мог нікуды. Ён мог выключна за кампутарам працаваць і даносіць інфармацыю, рабіць ролікі, пасты рабіць і ўсё іншае. Проста цягнулі чалавека за вопратку і усе бачылі тыя кадры, калі яго ўжо кідаюць у нейкую машыну, нават не бус прыехаў, а прыватнае аўто, дзе ён уже амаль у адной бялізне, хворы. Вось у той час, прабачце, я не гучна? У той час мы проста адчулі, што цынізма у гэтай каманды вельмі шмат. То бок яны не будуць жаліць ні жанчын з дзецьмі. Я зараз проста прыведу пару фамілій дакладна. Алена Янушкоўская, каманда Сергея Ціхановскага. Яе дачка знікла і знікла Алена. Дзе яны, мы не ведаем дакладна. На Юлю Барсукову натравілі пракуратуру. Гэта таксама адзін з мадэратараў «Краіны для жыцця». Юля не вылазіць з судоў. Ёю займаюцца структуры пэўныя. Вераніка Мішчанка, яна зараз будзе адбываць другія сотні. Калі вы памятаеце, 30 сотняў яна адбыла. Яна выйшла ў жудасным стане, у жудасным. Па-першае, у іх не было вады. Па-другое, вада, якая была, яна была забруднена. То бок яны маглі карыстацца кранамі, там была халодная вада, але яна была дрэннай якасці. Гэта той перыяд, калі сапсавалі ваду, а калі вы ведаеце, зноў жа ж такі ў гэтых раёнах з вадой бяда, хто гэта робіць? І, мабыць, гэта спецыяльна робіцца. Хто травіць ваду? Мы не ведаем. Вялікая колькасць людзей зараз, зноў жа ж такі, павінна купляць ваду. І, гэта складаная сітуацыя. На вуліцы жара, а чалавек памыцца не можа. Яна жанчына, яна прыгожая жанчына. Яна выйшла астатні раз. У яе, я яе сустракала, я проста яе бачыла. Мне жудасна было, мяне калаціць пачала, таму што у яе скуры не было, у яе была корка нейкая крывавая ад таго, што яе кусалі гэтыя вошы, якія на матрасах. Яна не магла памыцца, у яе пачалася алергія. На фоне алергіі з'явіліся язвы. 30 сотняў яна была вось у такім стане. Калі яна выйшла з ЦІП, тое, што гэта Вераніка Мішчанка, казаў толькі яе голас і яе стан. Усё. Усё астатняе гэта было месіва прыгожай жанчыны. Гэта было складана. Тут тебе зараз питають, що ти думаєш про Тихановську. Тепер ти можеш казати все, що ти думаєш. Ура! Ні. Можна казати все! Можна. Скажем так, што абмежавань што тычыцца Ціхановскай, гэта не крымінальная справа, якую мне могуць за надпіс «Лукашенко, тобі азда?» зрабіць, то бок, зразумела. Тут багато людей підтримують питання. Багато людей підтримують питання. Я розумію. Сябры, Света Ціхановская гэта была звычайная дзяўчына, якая трапіла ў незвычайную сітуацыю. Адзіны той шлях, які яна зараз абірае і з кім яна плануе ісці далей. Апазіцыя, каб вы разумелі, калі ў нашу адрэсу кідаюць, што апазіцыя фінансуецца з-за мяжы, гэта ўсе тыя, гэта печенькі Нуланд, якія чула Украіна сотні разоў. Дакладна кажу, каманда Статкевіча не фінансуецца, корректно будзе сказаць, каманда Статкевіча фінансуецца камандай Статкевіча. То бок мы ёсць людзі, якія робяць грашовыя ўзносы на плакаты, таму нас пастаянна гнабілі за нашы стэнды, што яны нейкія неякасныя, мабыць, яны вельмі скромныя. Так не уходзі пытання. Ціхановская, я просто да чаго? Я веду да грашовага пытання. Там вельмі моцная апазіцыя ў выглядзе мяне, Веранікі Мішчанка, Валентина Троцкага і нават Мікалая Статкевіча. Мы бы яе, напэўна, не пацягнулі. Туды прыйшлі газпрамаўскія грошы у выглядзе бабарыкі і цапкалаўскія дамоўленасці, якой кліча
Путін прийде, ну, мабуть, Путін прийде, ще у його нема, але він лічить, що всі Чому? домовленості... Є, він же ж давав Вже за мною інтерв'ю. проект. Ну, він же ж казав, що Путін повинен звернути увагу на ситуацію в Білорусі Ну, і ось. відреагувати повинен. Да. Ось, у Свети за кратами сидить муж. І чому я То що? набрала іменно, мабуть, ёй наплелі, што ёсць вось гэты голас, ён будзе цудоўна працаваць. А зараз Ярмошына кажа, што гэта не працуе, гэта крымінальную справу мы вам павесім за тое, што вы збіраеце нелегальна гэтыя подпісы. І людзі вам паведамляюць прыватную гісторыю. То, што кабінкі без штор, гэта не прыватная гісторыя. А то, што чалавек там галочку ставіць і кажа, так, я прагаласаваў за таго кандыдату, гэта ўжо прыватная гісторыя. Ну, розныя рэчы, я зараз пра прыладу кажу, якую зрабілі голас. А па-другое, Так мікрафон... що ти думаєш про Світлану Тихановську? Грошы, зараз яе уводзяць у бок прарасійскага погляду. І ўсё часцей я чую, на жаль, рыторыку, што мы будзем сябраваць з усіма. Мы не можам фізічна сябраваць з усіма, таму што ў нас побач ёсць краіна, якая хоча нас сажраць. Як з ёй можна сябраваць? Ну, вось, мне гэта ніколі не было зразумела, і я гэтага не датрымлюсь. Па-другое, калі ты бачыш, што побач з табой ёсць чалавек, праўласны, абсалютна, гэта Цапкала. Навошта ты 1000 разоў на плошчы кажаш яго прозвішча? Іншых няма. І Бабарику. І ще, до речі, давайте згадаємо, як розвивалися, скажімо так, події просто, да? Як Тихановська, наприклад, у своїх виступах забувала про політв'язнів інших, крім свого чоловіка. Ну, наприклад, або свого чоловіка, або Бабарики Ципкали. Ви бачите, яка херня виходить така, що справжніх політв'язнів не згадують. Вони собі тихенечко там гниють в тюрмі, а на них забивають болт. Нагадай, от просто скажи, хто, давай, от конкретно, скажи хто. Гэтага, ну, на жаль, гэтага так. Крычым о наших палітвязнях, вы зараз, ну, не палітвязень, дзякуй Богу, пакуль. Не ўпэўнена тым, што не стане. Саша Рудкевич, яго схапілі, Павука ўзялі, Рудабельскія. Паука Так. взяли. Павука ўзялі. То бок, ну, насправді, разумееш, калі вось гэтыя фамілію ўжо нагадваеш, Сашу ўзялі сябрам майго, ён таксама блогерам быў, канал «Жыве», калі хто ведае. Ты разумееш, гэта ж людзі, з якімі ты плячо шоў, і ты спрабаваў нешта зрабіць. І калі выязджаюць проста на гэтым хайпе, мы за 15 хвілін скалацілі жаночую каманду, мы зараз пойдзем супраць Лукашэнкі, і ўсё у нас будзе лайк зачёт. Ну, цудоўна, окей. Няхай гэта працуе. Калі у вас ёсць магчымасць дастукацца да людзей, гэта лайк. Адзінае, давайте не будзем забываць, хто прабіваў вось галавой гэтыя сцены. Той же Сергей Тихановскі рызыкуе ўсім. Ён ездзіў па ўсіх рэгіёнах, ён ездзіў па гарадах, ён сварыўся з адміністрацыямі. Ці ён не ёсць маленькі ўнёсак таго, што мы зараз маем? Тое, што мы атрымалі. Мікола Статкевич, ён дайшоў да гэтай стратэгіі 30 кандыдатаў уже ж не за адзін дзень. Паслухайце, гэта працавалі людзі. Сергей далучыўся. І Света скарысталася гэтай таксама стратэгіяй. Ёй дапамагала наша Марына Адамович. Чаму Марына Адамович не нагадваюць? То бок, я бачу па яе інтэрв'ю, мне дрэнна, Сергей сядзіць, я сумую. Побач з табой жанчыны Марына Адамович, Оля Северынец. А яны не сумуюць, а Пашу катуюць у карцеры, які дзень, гэта ўжо больш за 40, за 50 сотняў, напэўна, ён сидзіць у карцеры. Я ўжо збілася з траўня месяца. А Воля Северынец, яна не заслугоўвае, каб яе падтрымалі з плошчы, сказалі: Волька, трымайся, мы з табой побач. Чаму усіх жанчын апазіцыі, я не кажу за сябе, я маленькі чалавек, якой нічога увогуле амаль не рашае. Але чаму толькі дзве? Вельмі сумневныя жанчыны побач. А дзе астальныя жанчыны апазіцыі, прыгожыя, разумныя, ведаючы, што адбывалася падчас гэтых кампаній? Чаму іх не нагадваюць? Ну, так, я хотів би ще нагадати таку цікаву штуку, коли
Затримували там активістів, навіть довірених осіб Світлани Тихановської затримували разом з Хелен там і з іншими, то Світлана Тихановська навіть про них нічого не каже на Так, своїх виступах. Тобто, я взагалі як вважаю, ви можете і кидатися яйцями, можете не кидатися, але ну, опозицію реальну це Народна громада, там Сіверинець, потім там анархісти, всі, хто там є, маленькі такі партії, самофінансування, вся фігня. Їх оця от москальська машина використовує як живий щит, який будуть затримувати. І вони, бачите, не звертають на типу умовних, вони об'являли, що вони союзники всі, Європейська Білорусь, там, т.д. і т.п. І про них взагалі не згадували. Ніхто про них не згадував, ніхто про них нічого не говорив. У нас залишилось 10 хвилин, ми перезайдемо потім. Ніхто про них нічого не говорив, і тому це показник того, хто і що, як, за кого. Ну, на мій погляд, так. Тобто, реальну опозицію не дуже підтримує сама Тихановська, тому що вона була б, якщо б більше розумна, вона б замовляла слова за опозиціонерів. У меня такая абсолютная упевненість, что есть такие вельми осторожные договорники, плюшки, і коли мені кажуть, ось Света прийде, яна визволить усіх політв'язнів, сябри. Коли яна про їх не нагадує на площу, мені, ну, я не хочу, яна ніколи про гэта не замовляла, і я не хочу зараз, каб яна виглядала неяк соромно ў гэтай ситуації. Але коли я не чую їх на площі, а хто мені дасть гарантії, що яны не застануться там і далей? Мабуть, будуть казати, що ой, треба провести дослідження, розслідування нейкае, треба поглядзець, што гэта за людзі, а мабуть, яны дзейсна вінаваты ў тым, што адбывалася ў Беларусі, а мабуть, яны дзейсна правакавалі, а мабуть, яны дзейсна зрабілі нешта не такое, за што іх трэба судзіць. Ніхто гарантый, так, яна крычыць, мы звольнім усіх палітвязняў, мы вызвалім усіх палітвязняў, а па прозвішчах назовіце, калі ласка, хто гэтыя людзі? Якая ў іх гісторыя? Ну, я тут хотів би зауважити, Константин Трибун пише, перепліка пір якось я не почув відповіді, тупий, мабуть. Відповідь така, що Тихановська присосалася на бабки Москви зараз, все. Ну, от, вам коротко, якщо коротко. Тихановська присосалася на гроші Бабки Москвы, і по-другое, ёй, напэўна, ёй гарантавалі, што Сергей будзе вызвалены. Але гэта тычыцца пытання выключна Сергея, я нагадаю, 25 чалавек палітвязнів. Це тільки політв'язнів, а затриманих, які відбувають сотні, і невідомо, що буде далі, набагато більше. Яка кількість зараз? Так. Я просто думаю, що ти не зовсім зараз в темі, тому що ти постійно їздила. Я адсочваю час ад часу, но я ведаю, вясна зараз новы спіс выкінула, і ён будзе сёння ў маёй суполкі, аднавілі спісы затрыманых, там ёсць уже і Александр Руткевич. Адзінае, чамусьці напісалі, што гэта моладзевы блок. Так, Саша Хелен Руткевич, потрібно, гэта мой... зараз, вибач, зараз. Хелен потрібно, Василь, да. Зробити картку окремо привату або монобанку, але зараз цим, ну, ти сам знаєш, що потрібно всім займатися, це не так швидко. Таму гэта, ну, Саша Руткевич, гэта Народная громада, гэта, ну, гэта цудоўны актывіст, на мой погляд, адзін з лепшых, вельмі ідэйны, вельмі крэатыўны і абсалютна не злы. Саша Руткевич – гэта чалавек, які заўсёды усмешку вызывае, і щоб ён не сказаў, ты заўсёды смеешся. Ён ніколі не абражаў, не дазваляў сабе. І ўвогуле апазіцыя беларуская, яна разумная, яна прыгожая. Я з задавальненнем размаўляю з Олей Нікалайчык. Яна вельмі ідэйны чалавек, яна крэатыўная. Зараз вось ты ідэі, насправді, якія я не могла... Давай коротко, не будемо розвозити. Просто ти зараз знаєш так... Да, я доведу, тому що воно болить мені ще. Ну, я розумію, просто потрібно, щоб було зрозуміло. Ми зрозуміємо, що сидить велика кількість людей, ні за що сидить. Переловили всіх активістів, тому що активісти 9-10, коли б вийшли, вони б очолили цей протест. Протест, який буде відбуватися. Саме тому він буде відбуватися, що виборів без вибору не існує. І скажи, от, скільки у вас в Білорусі ідейних у відсотках?
Питають, скільки у Білорусі ідейних у відсотках? Назви свої просто думки. Немає статистики. На жаль, по Білорусі не може бути статистики, тому що люба статистика заборонена. Я не буду лічыць іх працэнтамі, тому що для мяне кожная ідейная людина, кожная ідэя гэта скарб, і я да чаго вяла, я прывязла зараз гэтыя ідэі сюда, тому што ў Беларусі не было магчымасці іх зрабіць. А тут у Киеве вы побачыце ўсю палітру тых ідэй, людзей, якія былі ўвесь гэты час побач са мной. Я ўпэўнена, што Алекса далучыцца з задавальненнем да гэтых ідэй. Ён ведае, што я была вельмі абмежавана, і тым не менш. Я не лічу сваіх сяброў у адсотках, прабачце, таму што кожны, хто пакідае ў сэрцы нейкую энергію, і я памятаю пра яго, ну, гэта моя прыватная, гэта не адсотак. Напэўна, багата людзей, хто хоча, каб жыла красивая і незалежная Беларусь. Вялікая колькасць. Але, на жаль, некаторыя баяцца проста сябе праявіць. Я ўпэўнена, што ў Беларусі вельмі шмат крэатыўных людзей, вельмі шмат. Але, зноў жа ж такі, каб яны не апыніліся ў сітуацыі, вось Андрэй пісаў, Андрэй мяне разумее, таму што Андрэй зараз таксама за мяжой. На яго вельмі ціск пачаўся сур'ёзны, і ён вымушаны быў пакінуць гэтую краіну. Таму... Тоді питання наступне. Давай так. Що тепер буде відбуватися з території України? От як ти будеш працювати і що буде робитися? Ну, насправді тут питання таке, що, ну, по-перше, треба розуміти, де будуть діти мої, а мої діти не побач со мною, тобто, де я буду мешкати, і як ми забезпечимо себе тут. У мяне ёсць некаторыя грошы, то бок, ну, там, некаторы час мне хваціць. Працаваць я буду, безумоўна. Я не пакінула ідэі Беларусі, яны са мной тут. І ў гэтым сэнсе, канешне, я буду шукаць нешта. Я зараз буду звяртацца да тых беларусаў, да якіх я лічу патрэбным. Не навешвайце мне Сіўчыка і Талстую, не мая тэма ўвогуле. Нават не думайце, што яны неяк побач са мной стаяць. Я гэтых людзей зараз скажу шчыра, таму што я ў бяспецы, і мне нішто не пагражае. Я іх не ведаю. Але я аб іх ведаю. І моя фамілія побач з іх прозвішчамі, прабачце, маё прозвішча побач з іх прозвішчамі, яно не будзе стаяць. Не таму, што я такая ганарыста, а таму, што мне здаецца, што, ну, усё. Таксама прыйшоў час змен, і трэба паказваць новыя прыгожыя твары, апозіцыі, яно ёсць ва ўкраіне, я буду з імі звязвацца, і ў хуткім часе, спадзяюся, мы зноў жа ж такі скаардынуемся, аб'яднаемся і пакажам, што мы можам зрабіць. Таму што астатнія акцыі, якія праводзіліся ў Киеве, мне, на жаль, ну, здаецца, яны былі настолькі тапорна зроблены, вот просто на отваліце. Ведаеце, галку трэба паставіць дзесьці? Ну, давайте мы там паразмаўляем, тым больш, што я пабачыла, што на акцыю прыйшоў пан Васіль Інтэрхунт, і яго туды ніхто не клікаў, гэта выключна яго жаданне было падтрымаць мяне, маю Беларусь і мой народ. То бок, ну, калі яшчэ прыбраць пана Васіля з гэтай кампаніі, ну, зусім дрэнная карцінка адбываецца. Я ведаю, што вельмі вялікая колькасць беларусаў ва ўкраіне жадае Беларусі квітнець, адзінае, што яны проста не ходзяць на гэтыя акцыі. Трэба з імі працаваць таксама. Па-другое, чаму гэта важліва? Чаму акцыі, падтрымкі? Падчас, калі нас падтрымваў свет, я была ў Беларусі. Я адчувала гэта на сабе, гэта мяне вельмі матывавала, я не баялася, што я ведала, што калі мяне схопяць, а гэта адбудзецца 100%, то бок, ну, можна было цягнуць гэтую гуму бясконца доўга, але, ну, усяму праходзіць свой час. Мяне, ну, можна сказаць, што вельмі лайт выкралі, вельмі лайт падтрымалі, я не была на Акрэсціна, я не была на Сотні. Аб'ектыўна гэта так, ну, я не магу за гэта падзякаваць. Так, Хелен з дзецьмі выехала, так. Так, абавязкова з дзецьмі. Ну, скажем так, што пытанне меня не стаіць. Я гатова павярнуцца ў Менск. Я гатова павярнуцца ў Менск, і я гатова быць сваімі сябрамі на плошчы побач. Пытанне ў іншым, ці пусцяць мяне, і па-другое, зараз я павінна на 2 тыдні садзіцца ў каранцін. І немає сенсу тоді взагалі це робити. Можна просто в Україні робити деякі речі. Я ж кажу, давай розказуй, що і як. Тому... Тепер канал буде працювати. По-перше, буде працювати нарешті знову ж канал Хелен Мінська. Хто не підписаний, той підписуйтесь. Зараз ми маємо можливість, ну,
такая, ведаеш, такія абставіны, што, дзякуй Богу, у мяне ёсць доступы на канал, і з Веранікай, за тое, што яна зараз будзе адбываць яшчэ сотні, канал не прасядзе, а у мяне ўжо рукі яны развязаны, ўсё, вось яны. Не один канал, там два канали. Є канал Народна Громада, є канал Хелен Мінська. Так, то бок мы зараз будзем, конечно, бомбіць па поўнай праграме. У мяне ёсць магчымасць, у мяне ёсць час, у мяне ёсць жаданне, усе акцыі падтрымкі, усе відэа, якія я не магла выкласці вам, яны ўсе будуць зараз закідвацца ад нас. Мы будзем рабіць усё магчымае, каб падтрымаць. І, канешне, вельмі важліва далучацца і дапамагаць распаўсюджваць, таму што, ну, прыватна я, мабыць, столкнулася з такой цікавай гісторыяй, калі ну, вось прикольная дзяўчына, але чамусьці канал не расце. То бок, альбо я не цікавая, альбо контент не цікавы, альбо мова, зноў ж такі, ну, вось, ну, мабыць, могу сказаць, да, што у мяне была размова з вельмі вядомым журналістам, і, напэўна, з-за мовы я зараз не попала з ім у эфір. Зараз, друзі, зараз, секунду. Зараз передзвонюємося. Зараз будемо знову в ефірі. Секундочку. Секунду. Я думаю, не із-за того... Ну ладно, зараз Хелен приєднається, я скажу їй відповідь дам. Ну, це не суть. Можна просто ходити та перекричати про те, що відбувається в Білорусі 24/7, по суті. Ну, коли потрібно, коли вже буде точно відомо, де вона буде знаходитись. Я думаю, у тебе не із-за того не вийшло це інтерв'ю, а із-за того, що була дуже емоційна і розмазувала, а потрібно було чітко. Але потрібно просто чітко відповідати на запитання. Ти дуже сильно починаєш так полетіло, тому що тобі це все болить. Мені хочеться, тому що розповісти про все. Я нічого про це якби не кажу, просто потрібно більш чітко це все. Я про це, я просто констатую факт. І зараз якби, коли діти вже будуть там, де потрібно, скажімо так, ну, ти зрозуміла. Тоді потрібно буде вже бомбити і по журналістам, з журналістами з усіма зв'язуватися, давати інтерв'ю і розказувати про реальні події, про те, що там відбувається. Щоб не було такого, що Цепкало сюди виперся і з українських телеканалів закликає Хойла звернути увагу. Якийсь кончений ублюдок. Так. Гэта была адна з галоўных яшчэ вось гэтых падзей, якая вельмі, напэўна, на мяне яшчэ больш націснула. І я прыняла рашэнне, таму што я бачу, што тут не апазіцыя. Тут пралукашэнкаўскі чалавек, абсалютна упэўнена ў гэтым 100%, чалавек, які працаваў на яго, які зарабляў яму грошы. Тое, што ён ПВТ пабудаваў у Беларусі, ну, слухайце, ён пабудаваў яго з дазволу усялікага. То бок там, ну, таксама тыя ж самыя дагаварнікі, таму я лічу, што трэба для балансу яму тут мне пабыць і для балансу з ім вось павыходзіць, таму што то яго філасофія, яго рыторыка мне не падабаецца. Абсалютна не падабаецца. Давай так. Що ти думаєш на рахунок 9-го? Що буде відбуватись? Зараз зганяецца ўжо тэхніка і салдаты. Сказалі, што ў Менску 20 000 налічылі салдатаў зараз. Людзі выйдуць, але людзі выйдуць, калі не выйдзе Святлана. Ёсць меркаванне, што яна можа таксама проста, ну, спужацца альбо нешта, нейкую правакацыю зробіць, і ў яе не будзе магчымасці трымаць гэты... Разумееш, людзей трэба трымаць у тонусе пастаянна. Паглядзі, як плошчы зімовыя праходзілі. 200, 300, 500, 5 тысяч. Тобі вітання від Кирєєва. Вітаю, Алексей. Пишуть, що завтра, мабуть, у Мінську інтернет обрублять, прийде вітання Альоні. Пишуть, що завтра у Білорусі після 14-ї введуть надзвичайне положення. Ну, незвычайнае положення, мы ведаем, чым гэта ўсё чрывата, таму ён хоча проста бачыўшы, што мы выходзім,
абмежаваць нас ва ўсім, і гэта будзе проста ўжо не проста за кратамі Беларусь, а Беларусь у карцеры, шчыра кажучы. Ну так потрібно їбашити, потрібно виходити, їбашити за свій, скажімо так, 9 числа, 9 за чесні Буде площа. вибори, за все. Чаму будзе плошча? Я тебе паясню. Калі гэта не спойлер, я паясню. Ідэя ж была з вялікай колькасцю. Зараз на кожным выбарчым участку будуць стаяць людзі, яны будуць сачыць. І ад таго, як налічаць, будзе залежыць, што будзе... Ти пропала, звук пропав, Хелен. Не ведаю. О, з'явився звук, з'явився. Ну. Не ведаю, што такое. А тут, ну... Алло. Працуе Кажи. інтэрнэт проста. Мгм. Я кажу, што з улікам таго, што на кожным участку будуць стаяць людзі, чакаць вынікаў, яны ж то ведаюць, за каго яны галасы аддалі. Розумієш? Сьогодні спецназ, коли затримував велосипедистів, вони були побиті жорстоко, і один помер. Один помер в автозаку, я так розумію. Я не ведала гэтую гісторыю. Ну, ти взагалі зараз нічого не знала, можна сказати, майже за сьогодні. Сёння так, таму што я ўначы выехала адкуль я выехала, мяне хутка... Мяне, ну, можна сказаць, мяне мае сябры выкрадалі да таго, што я выкралася сёння у Києві. Це зрозуміло. Тільки все ж таки про революцію продовжимо. Ля революціон. Ля революціон, свеце трэба утрымаць людзей у тонусе і даць ім гаранты. Я на сёння не пачула, што прапанова была. Даць тым людзям, якія лічаць галасы, што яны будуць пад амністыяй за папярэднія гады. То бок яны будуць адпавядаць па суду выключна за гэтыя гады. Ідэя была вельмі клёвая. Гэта бы, на мой погляд, мне як таму, хто лічыць, імпанавала, што окей, я з вамі пайду на вось гэтыя дамоўленасці, але калі вы прыбярэце мне папярэдне, бо мяне там ужо зусім якого тазаку, прыбачце, галавою ў крэсла. Ну так. Такі гаранты, на жаль, ніхто не даў. Толькі пужалкі, што калі вы палічыце, альбо я вас прашу. Гэта так не працуе. Дайце гарантыю, я пра гэта казала, дайце мне гарантыю бяспекі, дайце мне гарантыю таго, што вы не сольёце Беларусь, як Цыпкала мне распавядае у Киеве, што было прыдзі. Я вам паверу. Я буду з вами побач, я буду носіць белыя стужкі, зялёныя, фіолетавыя, які захочаце. Дайце мне гарантыю таго, што вы пакінеце мою Беларусь у пакоі, і яна будзе развівацца як асобная краіна. 9 числа маленькія майданчыкі будуць. 9 числа будуць не самыя крутыя падзеі. Крутыя падзеі будуць 10 числа, калі народ пракінецца і зразумее, што... Або вночі з 9 по 10. Так, калі народ зразумее, што ўсё, 5 год турмы, 5 год за кратамі, а выехаць праз незвычайны стан яны ўжо не змогуць. Ніхто не зможе виїхати. Да. І тут от такий прикол ще. Василь, не пиши мені, будь ласка, оце от з якоюсь решіточкою питання, бла-бла-бла. Це не наша тема, ти можеш мене просто згадувати, мій нік писати, щоб мені виділяли, і буду виділяти. Не потрібно, якщо я щось пропускаю. Чому громада підтримувала Тихановського, якщо було зрозуміло, хто він? Не, на той час не было зразумела, ён не быў міратворцам, мы не бачылі, і увогуле я тут ужо казала і яшчэ раз скажу. Давайте вы гэтае пытанне будзеце... шанс приймати участь у пікетах. Не так. Забуваємо. Сергей быў адзін, слухайце, давайте не будем недооценивать яго. Нават калі ён фінансаваўся вельмі добра, але справу ён рабіў самастойна. Яму ніхто не падганяў мікрафон і чалавека не ставіў, каб чалавек распавядаў. Слухайце, наша вялікая колькасць сяброў дала яму інтэрв'ю, мы ведаем, як гэтыя інтэрв'ю праводзіліся. Нават калі ён і фінансаваўся збоку, ён працаваў шчыра, ён свае кошты не браў, працаваў на іх. Давайте будем шчырымі. Чаму Мікалай Статкевіч падтрымаў? Па-першае, таму што яны сябравалі.
По-другое, надію Сергій побачив у Миколая Статкевича з його стратегії. Ну, Два інтерв'ю. почнемо з того, що до Статкевича звернувся Тихановський. Так. Два Не інтерв'ю Статкевич до Миколая Тихановського, Статкевича навпаки. у Тихановського ёсць. Перше інтерв'ю тычылася стратегії, у другое інтерв'ю гэта ўжо беспапярэднія выбары, якія адбудуцца, як іх праводзіць. Таму давайте аб'ектыўна. Чаму Миколай Статкевич прапанаваў Сергею? Таму што Сергей, яго людзі чулі. Яго людзі пачулі. І давайте аб'ектыўна. Калі пачаліся збірацца подпісы за Светлану Тихановскую, людзі прыходзілі не да Светланы Тихановскай. Людзі прыходзілі за свабодным, вольным мікрафонам Сергія Тихановского. Ну, і ще, коли люди збиралися, ми ж то проводили опитування, для чого вони збираються. Ципкало і Бабарика 12% вони за них виходили. Потім найбільша кількість людей виходила за вільну і нову Білорусь. Там, по-моєму, в районі 60% виходило. Плюс там 20-30% щось таке. Ну, я просто не пам'ятаю точні цифри, не можу сказати. Коротше, виходили проти произволу, який відбувається в Білорусі і за політв'язнів. Як би так. Так. Я прапаную на сёння, мабыць, скончыць, таму што мне трэба бегчы. Добре. Я не дома. Так, я розумію, що ми тепер не вдома, тепер потрібно шукати новий дім. І я хотів би всіх, хто має можливість, зараз Йона от кидає посилання на донейшн. Цей донейшн, Хелен донейшн мається на увазі, не мій донейшн, а Хелен донейшн. Цей донейшн зараз буде використовуватися поки що тимчасово для збору коштів для Хелен. Тому що жити за якийсь рахунок в Україні потрібно. Тепер ще постала проблема, де жити. І ці питання поки вирішуються, коротше. Поки немає ні карток українських, нічого немає. Так що... Ні, білоруських нема карток, тому що я не пішли як діти в школу. Вже тепер білоруських немає, так, можна сказати. Ну нічого, ні, будемо працювати, сябри. Зараз мені треба, напевно, день-два просто зрозуміти, що відбувається. Немає сенсу вже, і немає не сенсу розуміти, я маю на увазі... Чи ти про себе? Я про себе. Про себе давай. Я мав на увазі, я думав, ти зараз скажеш пару днів зрозуміти, що робити, що далі робити, як працювати. Не, що робити і як працювати, я ведаю, мені нужно гэта посадити все у голову, тому що настільки все динамічно було останні півгоди, що мені треба, напевно, заспокоїтися і, ведаєш, попити гарбатки, посидіти спокійно, десь на природі, відпочити нарешті і не оглядатися, що за тобою ніхто їде або не їде. Сябри мої білоруси, я хотела бы звернуться до вас. Я свою площадь отстояла. Я выходила, я закликала, я просила, я молила, я до вас зверталася з пляцовок, які були мне только доступны. Зараз я працюю так само для вас, і ми будемо тут вимагати того, каб свет не покидав беларускае пытанне увогуле, ніколі. Свет, як выходзіў, ён павінен зноў падтрымаць беларусаў у тым выглядзе, у якім падтрымаў месяц таму. Я бачу, трохі прыціхлі з акцыямі салідарнасці. Нічога, мы павінны гэта ўсё аднавіць. Не толькі в Украіне. Польша, Літва, Латвія, Эстонія. Мы будзем працаваць у гэтым напрамку. Дзякуй Богу, ёсць магчымасці. Таму трымайцеся, я вас вельмі люблю, я вас вельмі шаную. Але, напэўна, для мяне прыйшоў час, калі мае дзеці павінны будуць, мабыць, калісьці прыйсці на плошчу Каліноўскага і сказаць мне: мама, распавядзі, што ты рабіла ў 20-м годзе на плошчы Каліноўскага. Я шчыра жадаю вам поспехаў. Я буду рабіць усё магчымае. Я не буду вам казаць, што ў хуткім часе будзе ў маім жыцці. Няхай гэта застаецца нейкай такой прыватнай маёй штукай, цікавай штукай, тому що я не виключаю того, що ми, мабуть, у хуткім часі побачимося у Мінську. Халера на той карантин. Подивимось, що воно буде, як воно буде. Не потрібно загадувати на майбутнє, тому що ти ще 2 дні тому і в Києві не повинна була бути. Не планувала, так. Угу. Заставила. Тому щиро дякую. Щиро дякую, побачимося, напевно, завтра. Завтра стяг Народної громади їде на Майдан
У меня там справа. Справа. Крім справи, крім того, що справа, завтра, значить. Стоп, завтра у котрій годині? Тоді людей, нехай люди збираються. А ці можна так? Я ж ще не довідалася, ці можна мені так робити. Сябро, я Сенсі, запрошую ти вас на можеш- каву. Ти можеш все, що завгодно з твоїми підписниками, з моїми підписниками влаштувати зустріч підписників. У нас не заборонені масові заходи, тим паче це бред. Ну, ми в Україні, у нас найліберальніше законодавство з приводу цього. І Окей. ніхто не може тобі заборонити прийти, просто прийти на Майдан і щось Попити робити. каву. Я зрозуміла. Сябро, давайте домовимося. У нас не потрібно там пити каву. У нас можна вийти з акцією протесту, можна вийти з акцією на підтримку. Все. Якщо до тебе підходить поліція, ти просто їм кажеш, я повідомляю вам, що у нас відбувається акція протесту і все. Тому що в законодавстві не прописано, за який час ти повинна це зробити, повідомити. Все. А мені вже в голові хутка, МЧС, там же ж з санітайзерами треба домовитися. Окей. Сябри, завтра о 12 годині я буду на Майдані Незалежності. Я йду до Міші Жизнєвського. Коли вам цікаво долучитися, долучайтеся, коли ласка, я з задовольненням. Там будуть моменти, коли буде не до сміху, але коли я більш-менш одійду від цієї всієї історії, тому що я, звичайно, плачу, коли ми обов'язково судовно проведемо час, тому що у мене з собою 2 стяга білоруських. І мені, напевно, треба буде ще заїхати з акцією у Харків, тому що мені треба відвести пакунки, кому. Тому я міркую, що коли будуть можливості у мене, в тому ліку фінансово, тому що складано, насправді, я обмежована у сродках, тому що у мене Сьогодні діти. один передали. Це не моє. Я Не знаю, моє. я знаю. Да, тому давайте завтра о 12-й Київ, Майдан Незалежності. Так, де конкретно? Завтра о 12-й Київ, Майдан Незалежності. Приєднуйтесь всі до Хелен Мінської. О 12-й давайте біля чого? Біля главпоштампу, наприклад. Мені здається, можна біля годинника на Інститутській, ні? Ну, в принципі, можете і там. Ну, ви дивіться Альбо ми, самі. давайте, Просто потрібно... давай Зачекай. є прихожий фонтан? Зачекай. Там Сухпай є буде, до речі, прихожий обзор. фонтан. Тут потрібно просто одразу місце, де ви будете зустрічатися. Галоўны поштамп, калі я не памыляюся, гэта супраць фонтану прыгожага гэтага спявучага. Ну, можна сказати так. Я зрозуміла, ти такий же ж киянин, як і я. Я спитаю Марусі. Так. Тоді Окей. буде, дивіться, тоді в групі, на усіх ресурсах Хелен Мінської будуть... На моєму каналі у суполки ви побачите всю інформацію. Так. Всюди. Ён бреше. Хто бреше? Біля Верховної Ради. Ні, Верховна Рада – це не наша тема. Хто бреше? Євген. Ён бреше. Хто бреше? Я не ведаю. Короче. Все, главпоштамп. Завтра, 12 година. Познайте мене по БЧБ. Пише Сергій Сидловський. Так іди разом з ними. З ким разом з ними? З Харкова йти? Ну, в принципі, можна, так. Піду з ними, пройдуся. Буду тримати кулаки цілий день, шануємося, браття, бо ми того варті. Євген адекватні давно не дивляться, Гандона і інші не потріб. Лукашенко. Все, зрозумів. Лукашенко бреше. Лукашенко бреше. Я в Харкові. Так, я в Харкові зараз знаходжусь. Я сказав про ЗП у 600 баксов. Таких заробків близько немає, да і у Оглі все... Інтерв'ю бреше, Лука бреше. Так, окей, Лука бреше, згоден. Так, ще раз, браття і сестри, побратими і посестри, завтра зустрічаємося. Я не буду, на жаль, завтра. О 12 годині. Угу. Головний поштамп. Зараз кинув суполку. Главпоштамп. Так, всі зустрічаємося з Хелен, поспілкуєтесь. Хто хоче щось передати, передасте, тому що мені там вже писали. Олена писала, Олена там, я тобі повинна щось передати. Олена, приїжджай до Хелен, головпоштамп о 12-й, завтра о 12-й. Можете зустрітися.
Маруся, Щиро чекаю теж тебе. От Катя збирається. Катя збирається прийти. Чудово. Мгм. Ну, я думаю, будуть. Ти з усіма, як мінімум, з нашими зустрінешся, і ви проведете акцію набагато більшу, ніж Ну, так. деякі люди проводять на підтримку Білорусі. Згодна. Тому завтра беріть з собою прапори Білорусі або малюйте прапори Білорусі. Червоно-білий мається на увазі. І приходьте, зустрічайтеся з Хелен, проведіть міні-акцію, попийте кави і поспілкуйтесь. Так. Все, до завтра, друзі. Завтра Щиро дякую. я приєднаюсь до вас на стрімі, буду модерувати, буду кричати, коротше, ну, все як завжди. Так, все. Живе Білорусь, слава Україні. Все, добраніч. Живіться, героям слава. Добраніч.